Президент на днях сказав, що наступ росіян, ну, анонсований вже, скільки разів то про це і говорили, експерти, і військові люди, і Росія реально стягує і накопичує сили знову. Тобто ось цей наступ, який був ними запланований, він розпочався. Скажіть, будь ласка, що означає цей наступ? От що зараз вони роблять? Тобто, чи багато в них техніки? Яку техніку вони використовують? Чи багато в них м'яса? Бо ресурс вони не жаліють. От як вони його, розкажіть, як вони його до бою кидають, як вони взагалі ставляться? Як вони ставляться до своїх 200-х, до 300-х? Чи бережуть вони, чи піднімають їх, чи врятують їх з полю бою, чи кидають, залишають, як мені розказують ваші колеги? От що про них зараз можна сказати? Що таке армія орків? Ну, м'яса у них, да, багато. Таке враження інколи, що у них навіть такий безліміт якийсь, тому що дуже швидко поповнюється, причому не економлячи. Я почну з того, що ви сказали, їм там нові сроки поставили захоплення. Ну, ми вже це багато бачили, багато разів, як ви вже на початку сказали, да, Київ за 3 дні, потім перший у них був термін до 9 травня взяти територію Донецької, Луганської, адміністративні кордони Донецької області, потім в них було до 24 серпня, до Дня Незалежності, взяти Бахмут, потім було взяти до Нового року ще Бахмут, час знову ж таки вийти на кордони Донецької, Луганської. Ну, я би не відносився до їх заяв якось там серйозно, тому що вони їх все ж це, для, на мою думку, для внутрішнього там потребителя всієї цієї пропаганди російської, щоб показати всі якісь сроки. Ну, вони, це для них, знову ж таки, ми на них не звертаємо уваги. Наше завдання – оборона тих рубежів, де знаходяться наші хлопці, бригада 4-й, батальйон «Свобода». Про використання техніки зараз її стало значно менше, ну, можливо, і погодні умови якісь, а знову ж таки нанесені дуже серйозні втрати техніці і тут, під Києвом, і після Харківської операції наступальної на Херсонському напрямку дуже багато її вибили. І там такі умови, ну, безпосередньо там, де ми знаходились, там такі умови, що велику броньовану техніку якимись масами не застосовуєш. Хоча от в мене товариш служить на Угледарському напрямку, там є такі атаки, що по 10-15 танків за раз йдуть. Там вони цю техніку застосовують, ну, вона і горить зразу по 10-15 танків за раз. Знову ж таки, до речі, там воює героїчна 72-га бригада, яка, я вже казав, відіграла, ну, на мою думку, одну з основних ролей в обороні Києва. На нашому, давайте скажемо, хто командир, щоб люди знали. На той момент був командир бригади 72-ї, з ким я спілкувався, полковник Довіченко Олександр. Він, ну, продовжує служити там в іншій посаді. Ми спілкуємось. Ну, дуже такий розумний, відважний офіцер. Я пишаю, що, ну, війна познайомила з такими людьми, з багатьма такими людьми. Ось. На нашому напрямку менше броньової техніки, хоча є танки, да, вони виїжджають, відпрацьовують, але от було там буквально за декілька днів до ротації наші артилеристи винайшли позиції танка, самоходної артилерійської установки, знищили. Тому там вони не дуже багато застосовують і менше. Але піхота – жива сила і дуже фактично весь грудень, весь листопад і десь майже до кінця січня проти нас воювали так звані ці загони вагнерівців, здебільше зеки, яких було, ну, дійсно безлімітно, дуже багато. Вони йшли фактично самі вперед, їх гнали. Ну, ось Петро Кузик мені якраз розповідав в інтерв'ю, що росіяни буквально винайшли новий спосіб розміновувати поля. Тому що вони просто беруть, заганяють нову партію зеків, вагнерівців,
І ті проходять, ось тобі розмінування. В принципі, ну як винесли, під час Другої світової радянські командири так само робили, в принципі. Ну, але так, це навіть хвасталися. Так, але це каже про ставлення. От вони так до них ставляться. Ну, поля і фактично для того, щоб вскрити оборону наших сил, вскрити передній край, де знаходяться наші спешки, де знаходяться наші ВОПи, також йдуть в першу чергу ці малофахові вагнерівці, і вже потім, коли вскривається якась система вогню, потім вже йде застосування артилерії ворога. Вони потім більш такі професійні отряди йдуть, але цим вагнерівцям, і взагалі всім, їм заборонено, по-перше, відходити, приймати рішення про відход, їм заборонено до команди виносити своїх поранених, їм заборонено виносити, яких би важкості поранення не було і щоб там йому не загрожувало, їм заборонено виносити трупи, знову ж таки, без команди. Якщо це порушено, у них єдине покарання – це розстріл. Це такі спілкування полонені, все це розказували. Ну і на інших ділянках ми бачили багато полонених, які все це розповідали. І ми все це бачимо з наших квадрокоптерів, з наших очей, які фактично постійно мають можливість висіти над полем бою і демонструвати цю картинку. Там дуже багато таких ілюстрацій було. Тобто відношення в них до своїх, як до, знову ж таки, ви сказали, м'ясо посилають вперед, а потім забороняють евакуйовуватись, забороняють відходити, забороняють виносити поранених. Є завдання дійти до певної точці на карті, яку йому визначили, і він доходить, закріплюється, або отримує команду йти далі, або його міняють, але ні шагу назад, як говориться, не дивлячись на кількість жертв. У нас є, точніше, була позиція, фактично от ми там тиждень спостерігали, їх там 7-8 цих вагнерівців знаходиться, вона фактично там складається з одного окопу, з двох і такого бліндажа. За день наші вибивають там, ну, половину, 5-6 вибивають, за ніч вони знову ж таки туди заганяють таку ж кількість, знову ж тих окопах, і знову наші артилеристи вибивають. І так от на протязі тижня можете собі порахувати. Ну, це, да, це є така особливість цієї, умовно, другої, як вони себе називають, армії світу. За майже рік повномасштабної великої війни, як ця армія путінська змінилася? От ви ж маєте змогу спостерігати за нею на власні очі і робити висновки. От що зараз, вони зараз інші і чому? Ну, тому що десь ми трохи їх і навчили. По-перше, вони, правильно ви на початку казали, йшли як на параді. Як на параді Київ за 3 дні, я вже не кажу там все інше. Харків вони намагались теж, я думаю, теж там за 3 дні. Суми, ну, всі ці такі великі міста, які вони хотіли зайти. Це ілюструє те, що ситуація в Ірпіні, міст, ну, з Гостомеля, як їхати на Київ, там зорване міст, і там на цьому мосту ми бачили, коли туди наприкінці травня заходили з цими ж, з Петром, з батальйоном «Свобода», наприкінці березня. Там спалені автомобілі, і ще, ну, вже майже місяць валялись трупи цього кемерівського, у мене в Фейсбуці десь я там викладав, кемерівського ОМОНа чи що. Тобто, фактично вже підрозділи поліцейські, які призначені для підтримання порядку, для зачисток таких з кийками, з цими з щитами, їхали вже до Києва фактично чуть ли не в першому ешелоні військ. Вони були впевнені, що за добу, 2-3, вони вже будуть не бойові дії проводити, а проводити стабілізаційні дії в захопленому місті. Ну, знову ж таки кажу, і Збройні Сили, Національна гвардія, кияни теж, добровольці, їх сильно розчарували в цьому. Звісно, вони вже після кількох місяців таких втрат зрозуміли, що їх тут ніхто не буде зустрічати, тому
переробили свою тактику і, ну, діють менш впевнено, більш, скажімо так, військовими методами, але методи ці залишаються на рівні, як ви сказали, Другої світової, знову ж таки, радянської сторони, розмінування тілами, ну, це умовне розмінування, посилання вперед неосвічених, непідготовлених всіх цих вагнерівців або мобілізованих, які йдуть і, ну, гинуть, але проходять там на декілька метрів. Ну, це ілюструє взагалі оборона Бахмута. Вони за... у нас попередня ротація в серпні відбулась, вони знаходились там десь кілометрів за 15 чи за 20, да, і коли ротація почалася в лютому, вони підійшли, вони ці 10-12, 3 місяці проходили 10 кілометрів. Тобто ми бачимо, що про якісь сучасні методи ведення війни, бойові дії, там, я думаю, не дуже вони приветствуються.